І хай там що, а день пішов у наступ. І хай там що, весна бере своє. Обабіч вирв, піднявся кущик рясту. Обабіч вирв, лелека гнізда в'є. І попри біль все буде Україна, і попри грім у полі посівна. Тримає стрій нескорена країна. Тримає стрій попечена весна. Вінниця, 27.03.2022, 10.56. Дякую, пане Олександре. Я думаю, що ми будемо вже завершувати нашу зустріч. Дякую всім учасникам за те, що висловилися. Дякую за таку міні-презентацію нашого видання. Дякую всім аудиторії, яка була присутня. Дякую вам. Прошу пильнувати за анонсами наших заходів. Наступний захід, який буде з ряду заходів на тлі проєкту «Ідентифікація війною», буде в наступний четвер. Це буде панельна дискусія Оксани Борисової і Олександра Фільца. Модерувати це буде Галина Католик. Захід буде присвячений темою цієї зустрічі. Є